Героїні нашого наступного сюжету лікарі називають дюймовочкою. Маленькій Мілані Томчук ще не має трьох, а вона вже все знає про реанімацію і важкі медичні процедури. У дитини хронічна ниркова недостатність останньої стадії. Врятувати дівчинку може лише пересаджені нирки. Донор є, це тато Мілани. Операція у польській клініці має відбутися за тиждень, але до цього часу потрібно зібрати близько 30 тисяч доларів. Тож батьки маленької Мілани звертаються до всіх небайдужих по допомогу. Катетер, медикаменти та лікарняне ліжко. І так уже півроку. Маленька Мілана буквально живе в лікарні. У дитини від народження не працює одна нирка. Інша хвора. Що 4 години потрібен діаліз. Так водичка собі зливається. Боротися за життя Мілані довелося ще до народження. Прогнози лікарів були невтішні. Лікарі казали, що вона, якщо і народиться, то не буде жити. Але ми все ж таки мали надію. І дівчинка вистояла. У свої 2 роки, попри застороги лікарів, вона пережила ризикований для життя переїзд з Вінниці до Київської клініки, потім реанімацію, а тепер щоденні виснажливі процедури. Діаліз – це поки що те, що підтримує життя Мілані. В подальшому то лікарі кажуть, лише пересадка може нам допомогти, може нам допомогти не жити в стінах лікарні. Трансплантація – це найкращий варіант для дітей, тому що вони тоді починають добре рости, вони не залежать від апаратури, вони не прив'язані до центру, вони ведуть свободний образ життя, тобто вони можуть ходити в школу, в садик. Стати донором погодився тато дівчинки. Саму ж трансплантацію робитимуть у польській клініці. Лікарі поки що дали орієнтовну суму, сказали, що це буде мінімум 30 тисяч, а далі буде залежати від того, скільки ми там пробудемо і чи будуть якісь ускладнення. Цієї суми у нас наразі немає. Зараз тільки на обстеження пішло 100 тисяч гривень. Щоб зібрати гроші на операцію, у сім'ї залишився тільки тиждень. Тому змушені благати про термінову допомогу всіх небайдужих. А тим часом маленька донечка випробовує на міцність нові зубки і вчить з мамою англійську. Собачка? Собак. Так, док. А як буде апельсинка? Оранж. Оранж, так. А мишка? Мишка. Мауся. Маленька Мілана мріє відвідати разом з мамою зоопарк. Наразі ж єдина розрада між процедурами – ось такі прогулянки в лікарняному садку. Та батьки вірять, їхня донька обов'язково одужає. І тоді вони всі гуртом поїдуть у Карпати, щоб уперше показати донечці гори. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Врятувати життя маленької Мілани можете і ви. Усі реквізити батьків ви зараз бачите на своїх екранах. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не залишайтеся байдужими.